7-му особовому складу Державної прикордонної служби України. Слава українським прикордонникам! І слава Україні! В нашому навчальному закладі здійснюється підготовка за спеціальностями. Перше – це безпека державного кордону, факультет безпеки державного кордону, де курсанти мають змогу отримати військове звання лейтенант, а також отримати диплом безпека державного кордону. Також правничий факультет у нас є, де готують юристи для Державної прикордонної служби за спеціальності «Право та правоохоронна діяльність». Наш факультет іноземних мов і гуманітарних дисциплін готує за спеціальностями філологія, куди безпосередньо цікаво, щоб поступали безпосередньо абітурієнти, які знають іноземну мову. У нас першою мовою іноземною є англійська, а також є німецька мова, вивчається і вивчаються мови суміжних держав, зокрема і польська, і румунська, і турецька та інші, з ким ми межуємо. Відкрили нову спеціальність на нашому факультеті, спеціальність психології, яка готує психологів для Державної прикордонної служби. За всіма спеціальностями отримується військове звання лейтенант і відповідно здійснюється розподіл підрозділу Державної прикордонної служби України. І також слід згадати, що і за факультет інженерно-технічний, де здійснюється підготовка за спеціальностями автомобільний транспорт та телекомунікації. Так вийшло, що у мене і тато, і мама служить в Державній прикордонній службі. Напевно, захотілося піти по їхнім слідам. Навчаюсь на факультеті іноземних мов, спеціальність філолог, перекладач англійської мови. Не розчарувався, доволі цікаве навчання, багато практичних занять стосовно там виїзди на полігон, стрільби. І доволі непогане вивчення англійської мови. Центр безпосередньо дислокується за адресою міста Чернівці, вулиця Герцена, 2. Це Чернівецький прикордонний загін. Центр розташований безпосередньо на прохідній частині, де є можливість без перешкод зайти там. Значить, з 1 січня подаються заяви щодо вступу. З 1 січня по 31 травня подаються заяви для того, щоб зареєструватися. Далі, відповідно до правил прийому, які будуть в грудні місці затверджені, так сказано, ми будемо бачити, які потрібно, на які потрібно предмети зареєструватися.